цьому питанні, що тільки що вирішила, і я так і очікував, міська влада, вона вирішила. Все-таки чомусь, ви знаєте, зробила для себе дуже погано, тому що радитись, не вивчаючи закон, а радитись, повторно вертаєтесь в Київ і радитись, щоб їм дати роз'яснення, це є дуже великий мінус для міської влади. Ви знаєте, це по закону самоврядування, вони можуть сказати, міська влада сама може це рішити. Це невеликі проблеми, це невеликі зовсім. І як говориться, і калош втишиться, і буде порядок. Зробіть повністю, чи від такої-то години, від 9 до 5, безплатно проїзд пенсіонерів і всіх категорій пільговиків в автобусах загального користування. І буде спокій, і, як говориться, будемо дякувати Богу, і будемо дякувати нашому меру. Ми надіємось, так як вона сказала, що буде рішено навіть без представників міської влади. Хоча б навіть без представників, іменно без адвоката пенсіонерів, але і без представників міської влади. Якщо цього рішення не буде використано, не буде зроблено, не підуть на зустріч пенсіонерам, тоді у нас вже є підготовлений на 90% документи, будуть подаватися в Верховний суд Києва. А тоді буде рішати. Бо на це ми тільки надіємось. Ми відступати нікуди не будемо. Ми хочемо, щоб так жити, як і всі живуть, як в Франківську, в Стрию, в Львові, в Тернополі. І тільки все. Дякую.